Blaženi šeš Svetoslav, naš patrijarh, je hleboko virujuča ljudena, hleboko duhovna ljudena. Vin duže dbaje za jedniš naši crkvi, jepiskupati, duže dbaje, щоб svještenniki були віддані, духовні для наших вірних, щоб наші парохії були так, як було, що парохія є зустріч з живим Христом. Блаженніший всюди обороняє, де лише потреба, обороняє нашу церкву і наш народ. Я підтримую ініціативи, всі ініціативи нашого блаженнішого патріарха Святослава.